вітаю. Ви дивитесь новини на телеканалі Чернівці. В студії працює Олена Крячко. І поговоримо про головні події вівторка. Сьогодні у випуску. Ринок нерухомості в Україні оживає. Нова зупинка громадського транспорту у Чернівцях. Буковинець зайняв призове місце на міжнародних змаганнях з боксу. Триває 111-й день повномасштабної війни. Сьогодні під час повітряної тривоги ворог випустив декілька ракет по Західній Україні. Більша частина з них була збита силами протиповітряної оборони. Втім, у Золочеві Львівської області уламки однієї з ракет потрапили у цегельний завод. Наразі відомо про 4 постраждалих, серед яких одна дитина. Їхній стан лікарі оцінюють як легкий та середньої тяжкості. Також сьогодні в день вдалося збити ракету в Хмельницькій області, а в небі над Тернопільщиною сили ППО спрацювали одразу по кількох ворожих ракетах. Між тим, Росія продовжує обстрілювати Дніпропетровщину, Сумщину, Харківщину та Чернігівщину. Веде активні бойові дії на Донеччині та Луганщині. Триває штурм Сєвєродонецька. Президент України Володимир Зеленський в свою чергу запевняє, що українські військові мають стратегічну перевагу над російськими окупантами по всій лінії фронту. Тож звільнення захоплених територій буде вже незабаром. Ми прийдемо в усі наші міста, в усі наші села, в яких поки що немає нашого прапору, немає на адміністративних будівлях, хоча українських прапорів там, я впевнений, дуже багато, просто у людей. Просто вдома. І ми їх вже бачили, коли люди протестували проти окупантів. І ми їх ще побачимо. Побачимо всюди, коли повернемось. Ми прийдемо в Херсон. І звичайні херсонці на вулицях міста будуть зустрічати саме нашу армію. Провал окупантів, які намагалися святкувати так званий День Росії, тільки доводить, що Херсон – це українське місто. І херсонці святкуватимуть тільки українські свята. Ринок нерухомості в Україні оживає, і забудовники відновлюють роботу. Так, у західних областях країни попит на житло вищий, ніж у центральних та південних. І ціни у воєнний час у цьому регіоні значно зросли. Експерти з нерухомості розповіли, скільки коштують квадратні метри. Зокрема, на Буковині. Дивимось. Спочатку повномасштабного вторгнення кривавого російського агресора на нашу Україну значно сповільнилася бізнес-активність громадян. Однією з сфер, яка майже повністю припинила своє існування, стала купівля та продаж нерухомості. На початку війни абсолютно все зупинилось. Навіть проплати за виконання роботи впали в кілька разів. І на сьогодні вони також, на жаль, на низькому рівні. Ми не отримуємо повну проплату за наші виконані роботи. Але працюємо. Наприкінці лютого Міністерство юстиції зупинило продаж квартир, а вже в квітні відкрили реєстри. Однією з причин є безпека, і велика кількість наших громадян покинули своє житло із перших днів війни, аби уберегти власне життя. За останніми підрахунками, понад 5 мільйонів українців поїхали біженцями у сусідні, дружні країни. Ще близько 7 мільйонів стали внутрішніми переселенцями. Зрозуміло, що ті, хто залишився, не виявляли великого бажання ні купувати, ні продавати нерухомість. Адже в умовах, коли не знаєш, чи прилетить ракета у твоє житло сьогодні, чи пощастить, останнє, про що думає людина, то це про інвестицію в нерухомість та покращення житлових умов. Маючи інформацію по інших забудовникам, ми ні одної, жодної квартири не продали з нового року. Ми тільки зараз продовжуємо будівництво на тих будинках, де раніше були підписані заключені договори. У решту будівельників ситуація подібна, як і в нас. На жаль, не купують. Так. Був великий попит в перші дні війни на оренду, але на покупку квартир не було. Не купують і тому, що ціни зростають, бо заводи, які постачали матеріали, попали під обстріли, і виготовлення продукції суттєво знизилося. Наразі виросло десь мінімум на 25%, судячи по вартості матеріалів. І, на жаль, я не бачу тенденції до стабілізації якоїсь, тому що, на жаль, провідні заводи, такі особливо по поряджених матеріалах, вони розбомблені, і отримання цих матеріалів зараз проблематичне. Єдиний вихід – це постачання за кордону, але це також означає, що ціна за квадратний метр виросте. Що це буде здорожче? Все-таки логістика тут значно більше, і
і вартість валюти у нас воно піднімається. Проте забудовник Володимир каже, що будувати продовжують, йдуть на поступки тим громадянам, які вже вклали 5% і наразі сплачують помісячно. А ця помісячна ціна відповідно корелюється із затратами на матеріали, тому інвестори сплачують більше. Є затримки. Ну, ми, звісно, що ми йдемо на поступки, ми не накручуємо зараз ніяких штрафних санкцій, тому що ну, розуміємо ситуацію, розуміємо людей. Люди платять ну, десь на рівні, скажімо, відсотків 50 до 50%. Не менш важливим питанням у даній сфері є й оренда. Усі ми добре пам'ятаємо новини про спекуляцію, про здорожчання цін на квартири, бо з'явилося багато попиту на Буковині. А відповідно, якщо є попит, буде і пропозиція. І ця пропозиція стала дуже дорогою. Ситуація на ринку зараз змінилася в порівнянні з, наприклад, з березним місяцем, оскільки в березні місяці було попит набагато перевищував пропозицію. На даний момент ця ситуація вже вирівнялась. Тобто декілька клієнтів, деяка сегмент клієнтів вже поїхали до себе на батьківщину, скажімо, в свої рідні міста. Деякі клієнти виїхали в Європу. Тобто, в принципі, є сегмент клієнтів, які хочуть змінити житло, да? Тому що, наприклад, в порівнянні в березні місяці був настільки максимальний попит, що люди заїжджали не зовсім в те житло, яке їх влаштовувало. Так, це була якась вимушена ситуація. Вони селились в помешканні, які були вільні, в які була можливість. Тобто зараз вони хочуть змінити житло. Залишився цей сегмент клієнтів. Ну і додавалася якась категорія клієнтів, які ще все-таки доїжджають через вимушені ситуації, да? Але їх стало набагато менше. Плюс додались об'єкти, які звільнились. Тобто настільки вирівна ситуація, що зараз на одного клієнта ми вже можемо пропонувати 3-4-5 об'єктів одночасно. Одночасно і вирівнялася ціна за оренду. Стала значно нижчою. Я б навіть зауважила, що вона практично дійшла тої цінової політики, того порогу, яка була до військових подій. Тобто, ну, можливо, десь 15-20% різниці, але, в принципі, вона вирівнялася вже. Проте не вирівнялася ситуація із первинним і вторинним ринком. Різниця за оренду однокімнатної квартири сягає 150-200 доларів. Проте з'явився попит на трьохкімнатні квартири. Зараз попит вирівнявся, оскільки трьохкімнатні раніше вони були в меншому попиті, але зараз запит такий, що їде подружжя, да, вони селяться разом зі своїми дітками і беруть, наприклад, з собою батьків в одне помешкання для того, щоб зменшити свої витрати. Тому трьохкімнатні квартири зараз не в меншому попиті. Віримо, що ситуація врегулюється, Україна переможе, вимушено переселені люди повернуться в свої оселі або ж матимуть ту роботу та фінансове становище, аби придбати власне житло. Діна Бернацька, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівці залишаються привабливим містом для підприємців навіть в умовах воєнного стану в країні. Так, за результатами прозорого аукціону, приміщення в центрі міста отримає нового орендаря, пропозиція якого більш ніж у 10 разів перевищила стартову вартість. Як повідомили в Чернівецькій міській раді, завдяки аукціону до міського бюджету щомісяця буде надходити понад 60 тисяч гривень орендної плати. Варто зауважити, що відтепер всі чернівчани можуть побачити справжню вартість міського майна. І в міській раді наголошують, що кошти будуть потрапляти в бюджет, а не в приватну кишеню. Громадський простір європейського формату. У Чернівцях облаштували нову зупинку громадського транспорту. Відтепер, повертаючись від головного корпусу Чернівецького національного університету, тролейбуси зупинятимуться на розі вулиць Університетської та Богдана Хмельницького. Що думають чернівчани про нову зупинку? Дивіться далі. Зупинка чудово вписується в стару частину міста та не порушує своїм зовнішнім виглядом гармонійність архітектури. Скоріше навпаки, її доповнює. Тут можна відпочити, втамувати спрагу встановлених питних фонтанів та комфортно дочекатись на громадський транспорт. Насправді, я вважаю, що зупинка дуже гармонічно вписується в стару частину міста. Чудова ініціатива допомагає розгрузити вулицю Університетську тим, щоб перенесли сюди. І тим паче комфорт для місцевих громадян, які можуть сховатися від зливи чи спеки.
під цією прекрасною зупиночкою. Так само чудове місце для відпочинку для молоді. Фонтанчик, рослинність дуже зручно, як на мене. Розташували простір на перехресті неподалік резиденції. Тролейбуси номер 1, 2, 4 та 8 зупинятимуться на розі вулиці Університетської Богдана Хмельницького. Адже місце офіційно затвердили зупинкою для громадського транспорту. Я пішохід, я ходжу тут майже кожен день. І я вважаю, що це дуже гарна нова зупинка, яка побудована з усіма європейськими стандартами, і вона дуже гарна. Особливо нову зупинку відзначають люди похилого віку, адже тепер є можливість комфортно чекати на транспорт або просто перепочити. Дуже удобно стало. Дуже зручно стало. Ходили на іншу зупинку, це було далеко. А тепер близько. Добре, зручно тут. Тільки жаль, що не ходить одиничка та вісімка. Кажуть, там ремонт зараз. А взагалі стало краще на цій зупинці. Зручніше якось. Раніше я приходила і нікого тут не було. Але тепер люди приходять, зупиняються, відпочивають. Особливо багато у нас літніх людей, яким важко. А лавочок, на жаль, по місту мало зроблено. Ми взагалі стараємося пішки ходити. Але дуже зручно, маршрутками дуже зручно. Ну, тролейбуси зараз чаще почали ходити, так у нас побільшало народу переселенців, і тому транспорт, тролейбуси дуже часто їздять, дуже зручно, ну і економно. Враховуючи помітно збільшену кількість відвідувачів Чернівецького національного університету, облаштування нової зупинки стало не просто чудовим доповненням зовнішнього вигляду міста, а й комфортним простором для відпочинку. Софія Малешко, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Безкоштовним автобусом з Чернівців до Порубного скористалися вже понад 7 тисяч людей. Автобус до українсько-румунського кордону курсує вже третій місяць і продовжить свою роботу до кінця червня. Як повідомили у Чернівецькій міській раді, зараз автобус їздить до пропускного пункту Порубне щодня. Один раз на день через зменшення кількості вимушених переселенців. Збір, як і раніше, відбувається поруч із залізничним вокзалом, а відправлення залежить від прибуття останнього потягу. Допомога з Європи може зупинитися. З початку повномасштабного вторгнення багато країн світу стали на допомогу Україні та українцям, зокрема Європа. І приймали наших українців, і відправляли фури з найнеобхіднішим. Проте наразі ситуація погіршується. Європа голосить, що у них закінчується продукція. Які шляхи вирішення та головне, як допомогти нам, українцям, дізнавалися мої колеги. Ми всі сьогодні стали на захист України. Ми всі є неймовірною 40-мільйонною армією. Кожен із нас має свій фронт роботи і допомоги для спільної перемоги. Взаємопідтримка дуже важлива, і самоорганізація набирає обертів, тому є багато волонтерських організацій, які домовляються про вантаж із-за кордону і відправляють по Україні. Ми багато відправляємо на схід України. Тут сортируємо, от ви бачите там оце пакети, це індивідуальні пакети, які вже сортировані, зроблені, і це вони під кожну людину, отакий продовольственний пакет їде на схід України, там, де просять, там, де дзвонять. От навіть наші батальйони, які воюють, наші хлопці, звертаються напряму до нас, ми постійно передаємо їм, що можемо. Вони приїжджають навіть з передової на машині, грузять цей груз і забирають туди на передову. Гарячі точки нашої країни гуманітарний штаб надсилає необхідне. Волонтери отримують офіційні звернення та безпосередньо формують відправки. Ми отримували кожен день по 3-4 грузовика на кожен склад. Тобто, якщо разом, то це десь 6-7 грузовиків в день отримували. На жаль, зараз гуманітарна допомога стало дуже набагато менше, але все рівно вона приїжджає. Вон зараз тільки пару днів назад ми приїхали гуманітарна допомога з Германії для медицини, це медицинське обладнання. Ми передали військовому госпіталю, ми передали обласній лікарні. Є прохання ще на додаткову гуманітарну допомогу, іменно медичне обладнання. Ми отримали листи, оце папки всі, які ми, тут багато є документів, які акти, прийомки, передачі, які ми передаємо, є звернення листи. Дана допомога надійшла з Румунії. Це безпосередньо медична допомога, яка відправляється військові шпиталі Чернівців та загалом по всій Україні.
Медична допомога, в залежності від найменування продукції, яка приходить, вона йде і на передову, такі як аптечки ми комплектували для першої допомоги, і йде наші госпіталі, військовий госпіталь ми зараз привезли в обласну лікарню, там, де лікуються поранені, де населення лікується, яке в нас проживає із східних регіонів. Разом допомагаємо і підтримуємо людей, які не можуть розраховувати на власні сили. Це надзвичайно важливо у такий нелегкий час. Час, коли всі маємо об'єднуватися і допомагати один одному. Так і небайдужі українці, які проживають багато років за кордоном, на своїх місцях організовують допомогу, бо де би ти не був, за Україну болить. Тільки що от ви дзвонили мені, коли я їхав сюди до вас, я ще спілкувався зі своїми друзями з Германії. У нас за кордоном дуже багато є наших земляків, буковинців, в тому числі, які проживають там десятки років. І вони зараз дуже гарно долучилися до волонтерської допомоги. І вони свій бізнес перелаштували на те, що займаються попутно і волонтерською допомогою. Як це стається? Тобі ж наші земляки, живучи там в Германії, в Румунії, в Франції, в Італії, вони мають тісні зв'язки з місцевою владою, вони ходять в лікарні, вони спілкуються з владою, і все можливе, що можна звідти вивезти, все, що можливо передати на Україну, вони це збирають на свої центральні склади, грузять в свої і наші грузовики на Україну, вони приїжджають сюди, приїжджають на Львів, приїжджають на Буковину, тут вони розвантажуються, розмитнюються і адресно поступають адресату та допомога, яка їм потрібна. Допомога потрохи надходить, але Європа виснажується, каже волонтер, і прогнозує, що найближчим часом вона в рази зменшиться. Дуже багато груза прийшло з Європи. Зараз я веду переговори з французами, може Франція почне нам щось поставляти, але Франція дуже довгий шлях доставки, і наших грузів дуже мало їде на Францію, щоб обратно грузити про гуманітарку. І зараз велика дуже проблема на кордонах. На кордонах у нас до 25-30 кілометрів черга, і навіть ми відвантажуємо свою продукцію, і ми змушені півтора неділі стояти в чергах. А тоді, коли машина наша проїжджає за кордон з нашою продукцією, на обратному шляху вона має можливість загрузити гуманітарку. Але черги на кордонах – це перша біда. Друга біда – то, що країни, які знаходяться до нас ближче, дуже багато нам віддали, і на їхніх складах залишилося менше продукції, яку вони вже можуть нам передавати. І зараз трошечки гуманітарка рухається туди, далі до заходу Європи. Це Іспанія, Італія, Франція. Але там вже шлях перевезення трошки довший. І тому стає менше грузоперевезень, менше стає гуманітарки. Але ми витримаємо і разом подолаємо, бо ми не переможні. Ми боремося за одну єдину ціль. Багато людей створюють гуманітарні організації, штаби, збирають кошти. Але ми закликаємо вас бути обережними, оскільки є і багато шахраїв, і допомога може не надійти за її призначенням. Наприклад, в Україні створили платформу «Робота в тилу», де охочі можуть долучитися та допомогти армії і людям. Платформа працює як біржа волонтерських робіт. Її мета – зробити каталог запитів допомоги Україні, армії та цивільним в одному місці. Адже більшість повідомлень про допомогу губляться в нескінченних чатах чи групах. Сайт систематизує волонтерські потреби зі всієї країни та за кордону. Щоб створити запит, достатньо зареєструватись через Google чи Facebook аккаунт, далі обрати відповідну категорію та описати потребу або ж пропозицію. Для цього в меню зверху слід натиснути «Додати». Люди, які готові відгукнутися, можуть відповісти на платформі, використавши кнопку «Відгукнутися». Повідомлення одразу надходить власнику оголошення в розділ «Вхідні» та дублюється на електронну адресу. Все буде Україна. Ми переможемо. Діна Бернацька, Андрій Курдубан, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Третє місце на міжнародних змаганнях. Вихованець чернівецького клубу «Колізей» Віталій Швець приїхав з Угорщини, де брав участь в міжнародних змаганнях з боксу. Серед 250 учасників із 12 збірних країн. Представники України посіли також перше командне місце, як серед хлопців, так і серед дівчат. Подробиці далі. Завершився 71-й меморіальний міжнародний турнір з боксу імені Гергея Борнеміса, який відбувався в угорському місті Егер. Спортсмени, які представляли Україну, привезли додому призові місця з різних категорій. Серед них і чернівецький боксер Віталій Швець. Хлопець посів третє місце.
Старшого тренера чоловічої збірної України серед молоді Олега Кудінова було визнано найкращим тренером турніру «Борнеміса». Це моя друга поїздка в це місто. Ми вже були осінню там з нашим клубом. Часто відвідуємо змагання в цій країні, нас туди запрошують. Змагання пройшли добре. Команда української делегації зайняла з хлопців перше місце, з дівчат перше місце. Загальнокомандне також перше місце. Також нагородили тренерів збірної молоді з хлопців і дівчат Олега Борисовича Кудінова і Романа Семенишина. Боксер каже, особливих складнощів в підготовці до змагань не виникало. З останнього турніру пройшло не так багато часу, тому хлопець був у формі. Ну, тільки у плані ваги підігнав вагу трішки, бо до цього я готувався у Францію на гімназіаду, проходив двохтижневі збори. Потім приїхав з Франції і зразу так ми вирішили їхати в Угорщину. Тобто вже у формі я був. Саме основне – це фізична підготовка, техніко-тактична підготовка і тримати вагу, щоб він все-таки вліз свій рівень цієї ваги. У змаганнях взяли участь 250 боксерів із 12 збірних країн. Українські боксери посіли перше командне місце серед хлопців і дівчат. Наші співвітчизники також стали кращими у загальному заліку. В планах тренерів БК «Колізей» привести Віталія до ще кращої форми та підкорювати світ на змаганнях і надалі. Підганяємо вагу, стараємося більше фізичні навантаження, фізичні підготовки давати. І після цього будемо їхати, Віталій буде їхати вже на збори в Будапешт. Визнані кращими старші тренери української збірної серед хлопців і дівчат – Олег Кудінов і Роман Семенишин. Українські спортсмени зуміли завоювати на одному з найстаріших в Європі боксерських турнірів 24 нагороди – 12 золотих, 7 срібних та 5 бронзових. Софія Мелешко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це була вся інформація на цю мить. Департамент новин телеканалу «Чернівці» працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!